Скарг остаточно відмінили. Відтепер власникам магазинів і кафе більше не треба буде вести паперовий журнал, де клієнт міг написати відгук про роботу закладу. Таке рішення ухвалило Міністерство економіки. Таку форму захисту прав споживачів чиновники називають неефективною і нездатною вирішувати проблем покупців. До цього підприємці були змушені витрачати час та значні кошти на адміністрування книги відгуків та пропозицій, яка знаходилася у кожному торговому відділі та у кожному залі закладу громадського харчування. А в рік такі витрати сягали понад 44 мільйонів гривень. В цю суму включались організаційні витрати, призначення відповідального за неї, розгляд скарг. Варто зауважити, що наявність книги не гарантувало розв'язання проблемних питань, які виникали у покупців. Зараз, наголошують чиновники, є більш ефективні інструменти контролю та захисту прав споживачів. Свої відгуки нині можна залишати через гарячу лінію, електронне листування або ж у соцмережах. А от якщо виникає уже конфліктна ситуація, то звернутися із листом треба в управління Держпродспоживслужби. Є сайт, є створений сайт Держпродспоживслужби, там є зразок заяви, яку може, як потрібно написати, що вказати. Тому що при розгляді звернення має бути зазначено всі дані суб'єкта господарської діяльності, його адреса і суть питання викладене по суті, що хоче споживач. Іменно таку заяву ми розглядаємо. Тому що якщо відсутні будь-який суб'єкт, фамілія суб'єкта господарювання чи адреса, ми не маємо права вийти на проведення позапланової перевірки. Тому що дане звернення ми перенаправляємо до Києва. Київ дає нам погодження на проведення позапланової перевірки, тоді ми йдемо відповідно до всіх наданих документів. Написати заяву можна і в територіальних органах. Для цього в Івано-Франківській області в кожному районі функціонують консультаційні центри. Нагадаємо, в місті Івано-Франківську такі центри діють у селі Підлужжя, на вулицях Берегова, 24 і Каховська, 15. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.